Неймовірний потенціал для розвитку мають села і селища Чернігівщини. Кандидат у народні депутати України Людмила Давиденко під час зустрічі із жителями Бахмачини заявила про необхідність інвентаризації майна громади. Провести інвентаризацію всього того, що є в селі, і невитребувані паї, і кому належать ліси навколишні, і безхазяйне майно на території сіл. Перегляд умов, на яких використовується те, що належить людям, і більш раціональна та господарська робота з результатами зможуть зробити село процвітаючим. Ті люди, які живуть на землі, а земля – це наша годувальниця, що вони мають жити якісно, що вони мають жити максимально комфортно. Людмила Давиденко в разі обрання народним депутатом пообіцяла стояти на варті інтересів простих людей. Вона хоче стати опорою і надією для жителів 208 округу, бути достойним наступником свого чоловіка Валерія Давиденка. Або відремонтована дорога, або освітлення, або водохід, або відремонтована школа, або збережений садочок, або збудована амбулаторія. Скрізь він докладав свої руки. Він був людиною небайдужою. Щоденно зустрічаючись з жителями сіл і селищ, з колективами лікарень, закладів освіти, Людмила Давиденко одержує їхню підтримку. Розуміння і зворотній зв'язок. Вона проста, надійна, своя. Вибрала шлях бути з народом, бути зі своїми виборцями.